Раритети з київського майдану та АТО, яке триває на Донбасі, свідки сьогодення, яке український народ творить власними руками. Кримчужани це добре розуміють. Військові та волонтери вже зараз приносять до музею різні речі. Ми готуємо виставку, яка називається «За гідність, волю, Україну». Загальна назва, але, скажімо так, вона буде складатися з двох розділів. Один розділ присвячений подіям на Майдані, оскільки у нас також є свій Герой України, тому частина експозиції буде приділена і Майдану, і саме Ігорю Сердюку. А друга – кримчужани, які загинули в АТО, робота, вірніше, волонтерів. Це будуть підрозділи, які воюють там, ну, чиї матеріали є у нас, того показуємо. Багато привезли вже матеріалів звідти, сітку це також нам привезли волонтери. Ну, надію, що нас зовсім подарували, і в експонати вона піде, а на виставку само собою. Тому ця сітка закріпиться ось тут, і на неї добре кріпити експонати. Тобто це і сама сітка експонат, і на ній буде фон для інших експонатів, що стосується саме війни в зоні АТО. Особливість цієї виставки полягає в тому, що експонати можна буде не тільки оглянути, а ще й потримати в руках та приміряти на себе. На цій виставці можна буде і приміряти, чи підняти хоча б, потримати в руках бронежилет. Хто побажає, то може і одягнути, і пройтися, відчути те, що люди відчували під час цих подій. Так. Досить важко. Я так думаю, що ми матимемо змогу давати, приміряти бажаючим і цю форму. Чия це форма? Це форма Полякова Володимира Юрійовича, який знаходиться вже тривалий час в зоні АТО. До речі, багато експонатів саме з його допомогою зібрано, він збирав, сам привозив, передавав сюди іншими волонтерами. Так що я думаю, що колекція у нас не бідна. І буде, що подивитися, і буде, що потримати в руках, і приміряти. В першу чергу музейники планують, що виставку побачать школярі. Для них будуть організовані екскурсії. Така ж можливість є у всіх інших кримчужан. Ми готуємо для того, щоб всі могли її подивитися. Єдине, в зв'язку з тим, що у нас все-таки ж будівля не готова до прийому відвідувачів, ми будемо приймати лише організовані групи до 30 чоловік і лише за попереднім замовленням. Тому дзвоніть, домовляйтеся і екскурсію ми вам обов'язково проведемо.